Це прикраси із чоловічих плащів, розповідає завідувач науково-методичного відділу Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Демитко. За його словами, прикраси металеві. Одній із них – 1500 років. Предмети знайдені на території Хмельницької області. Зараз зберігаються в обласному краєзнавчому музеї. Сергій Демитко каже, їх виставлять для показу в залі археології після реекспозиції. Це бронза, це срібло, це залізо, немає значення. Вони можуть бути різної форми. Ми будемо виставляти якраз предмети, які пов'язані з товарообігом і митною справою. Тому тут будуть і монети, і ті товари, точніше речі, які засвідчують, що справді на нашій території відбувався і товарний обіг. 2% знахідок представлено в експозиціях музею, розповідає Тетяна Смолій. Всього у фондах є 85 тисяч предметів. Їх зберігають за групами. Ось, наприклад, перед вами кераміка. Є у нас також групи зберігання по металу, тканині, дерево, все воно зберігається окремо. Власного приміщення у музею немає. Ці кімнати зараз орендують, розповідає Тетяна Смолій. За її словами, в грудні минулого року у них замінили освітлення та стелю. На це виділили з обласного бюджету 298 тисяч гривень. Частину вже зроблено, частину перенесено на цей рік, де міняти освітлення в фондосховищах і так далі. Тетяна Смолій каже, у залі етнографії зараз оновлюють подільську хату. У ній будуватимуть нову піч. Роботи проводять співробітники музею. Також у залі тимчасових виставок представлять нову – з морських глибин. Про це розповідає начальниця відділу природи Неллі Мальована. Тут розмістять 5 вітрин зі знахідками. На території нашої області були моря, давні моря, і палеогеографи нараховують до 12 давніх морів. Декілька морів у нас будуть представлені, в тому числі от крейдерний період, ви бачите, да? От такі у нас дуже цікаві експонати, наприклад, головоногі молюски, аманіти. Ремонтні роботи та реекспозицію завершать у середині січня, каже Тетяна Смолій. Також планують організувати для відвідувачів оплату грошима, отриманими за вакцинацію. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.